Уходите! Сеанс закончился, уходите! Прибутки вітчизняних кінотеатрів залежать сьогодні не лише від того, яке кіно там демонструють, а й як його демонструють. 3D-форматом вже не здивуєш, а тому є потреба у нових технологіях показу фільмів. Скажімо, IMAX. В технології використовується огромний екран, використовується специфічна геометрія зала, шикарний просто шестиканальний звук. І на фоні цього будь-який фільм практично, а особливо такі, як фільми, наприклад, блокбастеры, те же фильмы документальные, они идут более красочные, и у человека появляется эффект присутствия. Ця технологія є досить конкурентною. За даними корпорації IMAX, за перші 6 місяців цього року вона зібрала майже 300 мільйонів доларів світових касових зборів. В Україні кінотеатри з такою інновацією під час показу блокбастерів отримують близько 10% усіх зборів, кажуть учасники ринку. Слідом за 3D та IMAX з'явилося 5D, 7D і навіть 12D кіно. Существует такое понятие, как 3D, трехмерное изображение. Все остальное можно написать и 15D. Люди как хотят, так и пишут. 5D, оно звучит интереснее, а спецэффектов у нас больше, чем 2 после 3D. Якщо 3D – це лише стереоокуляри, а IMAX – ще й об'ємний звук і криві стіни, то перелік 5D-ефектів насправді вражає. Крісла, що колишуться і трясуть глядача, аерозолі і навіть мильні бульбашки. Бризгає вода в лицо. Сумасшедший ветер, вот, и довольно-таки что-то там еще щипает под креслом, то есть очень интересно. Это такие эмоции просто не передать, оно намного живее, чем вот 3D. Оренда такого павільйону коштує 1300 гривень на місяць за квадратний метр. Ось ці рухливі платформи із дивокріслами стартують від 25 тисяч доларів. Найдорожчий квиток на сеанс 5D – лише 50 гривень. А все тому, що попит на такі розваги поки невеликий. Бракує реклами. Отож, і прибутки незначні, каже директор 5D кінотеатру. Зараз не відбивається. Мабуть, до кінця місяця вийдемо в нуль, а, можливо, навіть і не вийдемо. Потому что очень много. Но сейчас работает уже около 10 сайтов на этой неделе с рекламой. Поэтому мы надеемся на то, что очень большое количество людей узнает об этом. Кінотеатр, що працює на технології IMAX, може забезпечити стабільний дохід. Щоб його відкрити, потрібно інвестувати щонайменше 3 мільйони доларів. Термін його окупності – 5-6 років. Менші строки окупності у 5D кінотеатрів – до одного року, кажуть експерти. Але за високої популярності цієї розваги. Олег Байдалюк, Ігор Демидов. Новини телеканал «Бізнес».